Лютий 22-го нацгвардієць Владислав Кашенець зустрів поблизу Маріуполя. Чергова ротація не обіцяла бути особливою. Втім, невдовзі перетворилася на справжнісіньке пекло. На ранок вже були вибухи там в Мелекіна. А коли ми заїхали в Маріуполь, то там вже вибухи за вибухами були, то там вже так, капець був. А я такого навіть і в фільмах не бачив. Не знаю, я ніколи навіть не думав. Ми, в принципі, прогнозували з хлопцями, що буде щось. Але щоб прям такого масштабу, то ніхто навіть і не думав. То, звісно, пекло було, так. Да. Були на Азовсталі до 18 травня там. Був на бункері Железяка, поранений від міномету в обидві ноги. І поки був в бункері, залетіла одна ракета, пробила бункер. І потім ФАБ-750 пробив бункер. На щастя, що вижили. Далі був вихід з Азовсталі, Оленівка, СІЗО в Луганську, допити та розмови з пропагандистами. Там я став медійною особою. В мене взагалі-то прізвище було дві помилки. Не Кашенець, а Кошенець. Як вони написали. І багато телеканалів було цих російських. Потім дружина і побачила по телеканалу, що в мене помилка, дві помилки, і в наші органи звернулася, там виправили. Якраз я в Луганському СІЗО перебував місяць, і 1 грудня на день народження матері мене обміняли. Найкращий подарунок для найближчих – Владислав вдома. Нині криворіжець продовжує процес реабілітації в рідних стінах. Втім, ділиться, був би не проти колись повернутися до міста Марії. Звісно, після нашої перемоги. Дуже б хотілося і прогулятись по Маріуполю, і покупатись в Азовському морі. Хотілося б дуже. Там ще і на Азовсталі навіть про це мріяли. Я думаю, що колись це буде. І наша перемога, і повернення Маріуполя та всіх окупованих територій. Олег Ендріксон, Назар Просенко. Цей день.